вашего дзвон. Рідна школа моя, чекай, не спіши. Урочисте свято присвячено початку нового навчального 2003-2004 року. Свято першого дзвоника оголошую розпочати. Рідна школа моя, хай збігає світа, тільки з нашої душі не завжди молода. І сьогодні на свято, 1 вересня в нас, знов чекає на учнів світовий затишний клас. Свято це незабутнє для маленьких діток, що стається учора, ще йшли в дитсадок. А сьогодні вперше школа їх зустрічає, перший дзвоник невдовзі для них полунає. Привітаємо зараз 11 клас і 1 клас, бо цей день особливий для кожного з вас. Ми бажаємо всім вам терпіння і надбань, дітям світле майбутнє, дорогою знань. На лінійку запрошуються учні 1 та 11 класів. Вітаю, Ваня, з вступом до першого класу. Браво! Бажаю, що ти
квиток тобі. І буква. Який стане для вас настільною книгою у вашому навчанні.
ви вступаєте до школи в рік 85-річчя самого знаменитого педагога Василя Сухомлинського, який так любив дітей, так любив школу. Дозвольте мені від імені всього вчительського колективу, від себе особисто, привітати вас, першокласників, і весь учнівський колектив святом початку нового навчального 2003-2004 року і святом першого дзвоника. Дозвольте привітати вас, педагогічний колектив, наших шановних пенсіонерів-педагогів, дорогих батьків з цим радісним святом, побажати всім здоров'я, успіхів у навчанні діти вам. Шановні батьки, вчителі, школярі, всі присутні, сьогодні ми, як і кожен рік, зібралися на цю урочисту лінійку, щоб зустріти свято, свято першого дзвоника, свято знань. І цей день, як завжди, міста і села нашої країни наповнюються дитячим сміхом. А чи після канікули загорілі і здорові прийшли до своєї рідної школи? І найбільше радіють сьогоднішньому дні наші першокласники, найменші школярі. Для них цей день особливий, адже це перший день в школі, і все незвичне і незнайоме. І все вперше. Це і перший дзвінок, це і перший клас, в який їх поведе перша вчителька. Перший урок, на якому вперше візьмуть в руку ручку, зошит, книжки. Тож нехай цей день вони запам'ятають надовго, а шкільне життя. Нехай буде радісним, щасливим, щоб наші першокласники виправдали надії своїх батьків і навчались тільки на відміну. Шановні батьки наших першокласників, сьогодні і у вас радісний, хвилюючий і відповідальний день. Ваша дитина вперше сяде за парту. Тож допомагайте їй опановувати науку. Для наших першокласників. Адже
сьогоднішнього дня для вас школа – це другий дім, а ваша перша вчителька Алла Іванівна – це ваша друга мама, яку ви повинні слухатися і поважати, яка поведе, з якою ви перегорнете перші сторінки великої книги знань, станете розумнішими, мудрішими. Нехай шкільні роки залишаться у ваших спогадах як найцікавіші і найяскравіші. Отож, перший раз у перший клас. У добрий час вам, дітки. Хочу звернутися до всіх вчителів і побажати вам найперше прекрасного здоров'я, терпимості до наших дітей, всього самого найкращого і підвищення зарплати. Дякую. Перший вчительці наших першокласників на тишині Аллі Іванівні. Шановні гості, шановні батьки, дорогі мої першокласники, сьогодні ви вперше раз сядете за шкільні парти. І сьогодні ми проведемо з вами перший урок. Це тільки сьогодні буде перший. А надалі перші уроки, на яких ви будете вчитися читати, рахувати і писати. І таких уроків дуже буде багато. А що ви будете навчати? Цілих 12 років. Шановні батьки, я хочу, щоб ви набралися терпіння і допомогли своїм батькам, своїм дітям у такій нелегкій праці. Бажаю і вам, і вашим дітям здоров'я, чистого неба, і всього самого найкращого. Нехай вам щастить. Слово надається батькам першокласників. Від імені батьків сьогоднішніх першачків привітає Свободянюк Алла Леонідівна. Дорогі діти первокласники, від імені всіх батьків я вітаю вас з великим святом у вашому житті, першим днем у школі. Ви всі прийшли до школи, щоб отримати міцні знання, навчитися читати, писати, считати. Але не тільки знання ви одержите за руки навчання в школі, а знайдете багато друзів, з якими будете підніматися по сходинках шкільного життя, долати труднощі, відкривати для себе нові таємниці. По всьому світі діти сьогодні сядуть за парти. Першокласники отримали перші підручники букварів. Сьогодні починається новий маршрут вашої життєвої подорожі. Отож, діти, щасливої вам дороги в країну знань. І не забувайте, віднині школа – це ваш рідний дім. Ваше місце, щоб нас навчити день світ, якому зрозуміти.
гостю нашу люблять дуже, коли в школі діти дуже, коли вчаться всі старанно і не гають мало часу, коли всі здорові й гарні, переходить з класу в клас, цілує їх за кожним з нас, вона пильно доглядає, і як добра чарівниця, всім вона допомагає. Ну тепер ви здогадались, ви впізнали без вагань, нашу школу завітала димна королева знань. Добрий ранок, добрий ранок, любі друзі, щиро вдячна вам за зустріч. Безліч шкіл я обійшла, та лише у вас знайшла таку шану і повагу, і веселощі розваги. Свято знань найкраще свято, не прийшла вас привітати. Борись, Україну, за світлою долю, про щастя і добробут людей своїх звань. В мирі і щастя живи наша найма, багатство та слава за розвій наш край. Пісні і квіти барвисті, і мій уклін серце до землі. Летять у синє небо кульками від і тварин. Наскличе дзвоник до шкільної ниви. Послухайтесь, як і у нього спіка. Сьогодні діти незалежної України сядуть за парт, вже дзвоник прозвенів. Ось і свято закінчилось. Починаємо рік навчальний. Заходьте дружно і сміливо. Маленькі учні перший клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас. Право вкладати перший дзвоник. Надається учневі 11 класу Ілевичу Миколі та ученицю 1 класу Учмагі Крістіні. Слово надається директору школи. Дорогі ребята, шановні вчителі, шановні батьки, сьогодні до нас приїхало поповнення із села Брі. Ми раніше називали їх Філії. Тепер учні 1, 2, 3, 4 класу і учні, які навчалися в 4 класі, приїхали в 5 клас і будуть навчатися всі діти в нашій школі. Давайте ми їх привітаємо, всіх потребуємо. Від неї там, де в Бродні школа Філія закривається, і всі діти будуть навчатися в нашій школі. Навчати 4 клас буде і Оксана Станіславовна. Всі діти, які навчалися в 5-11 класах, продовжують навчатися в нашій школі, старші я маю на увазі. Тому змінився трошки розклад уроків. Початок занять 8 година 30 хвилин. Закінчуються уроки в 14 годин 55 хвилин. Це 7 урок. Діти, які з Броду приїдуть і закінчиться 4 уроки, вони будуть всі з Оксаною Станіславою працювати, відпочивати і готуватися до наступного дня, до наступних уроків. Ось такий змінений трошечки режим в нашій школі. Зараз в нас будуть проводитися в кожному класі з 1 по 11 клас відкриті уроки. Ми запрошуємо всіх, шановні батьки, всіх, хто бажає почути, як ваші діти будуть говорити, як вони вже готові, налаштовані сьогодні на наші свята, на початок навчального року, ви це все почуєте. Тому ми всіх запрошуємо на перший урок. Після першого уроку в кожному класі буде проведена виховна година. Буде даний розклад дітям, які підручники, яку форму треба придбати і таке інше. І особливо буде стояти питання, шановні батьки, за харчування. Діти в нашій школі будуть харчуватися 100%, 100%, всі без виключення. Тому ми просимо, щоб ви, шановні батьки, написали заяви на харчування. Ну а тепер у нас один учень затримався. Давайте ми йому вручимо учнівський квиток і букварик. Ну, Олександр, ти трошки затримався. Вітаю тебе вступом до першого класу, щоб ти навчав тільки на відмінно, вручаю тебе учнівський квиток і букварик. І букварик. Спасибо.
сильнее.